Пані Леся із села Підгайчики Зборівського району опеньками торгує вже не один рік. Цього року, каже жінка, сезон розпочався, як завжди, всередині вересня. Але зараз грибів дуже мало, бо нема дощів. Отруїтися грибами пані Леся не боїться, бо бере тільки ті, в яких впевнена. І каже, що головне – гриби добре приготувати. Я як роблю, то я тільки їх відварюю добре і кладу в камеру готові. А тоді я собі роблю, що з ними, що хочу, тільки в камеру складаю. І роблю ще просто їх засолюю. Як звару, добре поварити годин на 3-4 і багато солі дати. Так на 5 кілограм піпеньок, пів літри солі. Все пересолити, в банку скласти, зверху залити олією. І закрити кришкою любою, можна капроною, можна циркою. Ціни на гриби різні – 15-18 гривень за кілограм. Щоправда, про жодні документи на цей товар на стихійних ринках не йдеться. Пані Леся запевняє, добре знає, які гриби їстівні. Якщо ж сумнівається, то такий гриб у кошик не бере. Покупців, розповідає жінка, не бракує, адже грибів на ринках зараз небагато. Хто три бере, хто два, хто кілограм, щоб зараз пожарити. Хто взяв отаку кульочку, в мене було 6 кілограм, і 6 забирає, питає, яка вага, подобалось і забирає собі. Медики застерігають, якщо ви вирішили самостійно збирати гриби, то про те, що вони поділяються на їстівні та умовно їстівні, забувати не слід. До умовно їстівних належать ті, що містять токсин, який руйнується при термічній обробці. Лікарі не рекомендують взагалі вживати гриби дітям до 14 років, особам похилого віку, а також людям, які мають хронічні хвороби кишково-шлункового тракту. А щоб берегтись від отруєнь, варто пам'ятати декілька правил. Залежить від того, де гриби ростуть, наприклад, вздовж траси, де ми купили гриби, на стихійних ринках, там, де контроль не проходить, можливо, таке отруєння грибами. Також залежить від віку грибів. От, як я вже сказала, в молодому віці під бліду поганку не можна брати червивих, старих грибів, не можна в засуху збирати грибів, тому що вони накопичують токсини. В жодному разі не давайте гриби дітям, наголошують медики. Якщо ж у вас виникає найменший сумнів щодо їстівності грибів, краще взагалі відмовитись від їх вживання.